Відмінити осінні канікули у Вінниці вирішили у департаменті освіти міської ради. Зважились на цей крок з огляду на рекомендацію обласного керівництва. Підстава – економити електроенергію та паливо. До рішення відтермінувати канікули вчителі поставилися з розумінням. Кажуть, для учнів, які тільки не увійшли в ритм навчального процесу, це буде навіть на користь, хоч і фізично складно. Але виклики, що стоять перед країною, вимагають адекватного реагування. Здесь же логически ясно, понятно, доступчиво, и поэтому воспринимается и учительством, и родителям, насколько я понимаю, я как родитель понимаю, что действительно такая сложилась ситуация в стране. Солідарність з вчителями і батьки вважають логічним подовжити зимові канікули за рахунок осінніх. Нормальне ставлення. Температура дозволяє, погодні умови дозволяють знаходитись в приміщенні, тобто не потрібно, якщо з точки зору економії газу, дуже його багато. Ось тому нормально, гарно, нам все в нас влаштовує. Тритижнева тривалість зимових канікул також не є проблемою, кажуть вчителі. Ця перерва у навчальному процесі не є суттєвою, тим більше, що сучасні технології дозволяють вчитися дистанційно. Ми будемо використовувати наш електронний дневник, которым мы уже пользуемся на протяжении 8 лет. Мы будем использовать наши электронные, наши сайтовые, все эти возможности для того, чтобы давать определенные консультации родителям и детям. Ба більше, додатковий тиждень відпочинку взимку стане у нагоді, адже саме на цей період припадає традиційний карантин у школах. Всі предыдущие годы, кроме прошлого года, бывали периоды, когда школы закрывались на неделю, на две, на месяц в связи с эпидемией, и ничего не остановилось, и мир не остановился. И экзамены проходили, и тестирование проходило. То есть там природа вносит, как и внесла как-то коррективы, и необходимо было закрывать школы. Ничего, проходило все нормально. То же самое и здесь. Я думаю, что это решение, которое принято на уровне Вінницької областной державной администрации, є доцільним. И я думаю, что это и с одной стороны сэкономить використання палива, а с другой стороны надасть змогу все-таки не загубити от той тиждень чи 10 днів, коли будуть холода, температура опуститься нижче, і ми вимушені будемо дітей відправити на карантин. Зекономити на паливі за рахунок осінніх канікул вирішили не лише у Вінниці. Не переривали навчальний процес також в Ужгороді та Одесі. Що стосується весняно-учнівського відпочинку, його наразі не відміняли. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».